Муніципальну пільгу за користування гаражами отримали малозабезпечені вінничани. Ініціатива її запровадити належить міському голові Володимиру Гройсману. Його підтримали і задокументували на засіданні виконкому. Тепер право на 50% знижку мають ті громадяни, які оформили субсидію на комунальні послуги, мають гараж та є власниками і користувачами автомобіля. Для довідки, кошти за користування гаражем надходять до фонду соціально-економічного розвитку міста. Куди звертатися для оформлення муніципальної пільги у сюжеті Марини Микитенко. Віднині мешканці міста з невисоким рівнем доходів зможуть скористатися муніципальною пільгою по сплаті внеску за використання гаражів. Вона становитиме 50% від загальної суми. Ідея запровадити таку пільгу виникла у очільника Вінниці Володимира Гройсмана. Рішення про її встановлення було прийнято виконкомом міської ради. Муніципальною пільгою по сплаті коштів до фонду соціально-економічний розвиток користуються громадяни, які встановили тимчасові конструкції для господарських потреб гаражів до 2007 року, мають зареєстровані на себе особисто транспортні засоби, особисто ними користуються і використовують зазначені тимчасові конструкції для господарських потреб під гаражі особисто. Громадяни, які звернулися до нас і за субсидією, і їм призначена субсидія, тобто в період з 15 жовтня по 31 грудня, отримавши субсидію, тобто державну допомогу. А державна допомога про що свідчить? Про те, що ця людина потребує соціальної підтримки. Так от, якщо ми такий факт встановили і дали людині субсидію, вона звертається в наше управління і отримує довідку, що вона є громадянином з невисоким рівнем доходів. Для оформлення пільги по сплаті внеску до фонду соціально-економічного розвитку міста за користування гаражем необхідно звертатись до управлінь праці та соціального захисту населення за місцем проживання. Їх працівники будуть вести персоніфікований облік громадян, котрі мають право на муніципальну пільгу. З 2007 року на таку ж знижку в розмірі 50% оплати за користування гаражами мають право вдови померлих інвалідів війни, учасники ліквідації аварії на ЧАЕС другої категорії, інваліди опорно-рухового апарату третьої групи, інваліди загального захворювання першої і другої групи.